Це могили дівчат, яких понад 15 років тому в селі Петриків збило авто. Світлана Свист каже, на момент аварії її донці Наталі було 16 років. Жінка розповіла, як її ховали. Ще голову вкрав. Переховували голову. Ми дитину, діти загинули в суботу. Я Наталю в середу похоронила, а в середу вечором підкинули голову. Тоді в четвер другий похорон. Ми розкопували могилу і дохоронювали дитину. На запитання, якого вироку хотіла б для чоловіка, який збив дівчат, Світлана Свист відповідає. Довічного. Я його по-любому посажу. Ну, хоч 10 років він получить. Аварія сталася на початку вулиці Шептицького, каже житель Петрикова Роман Марховський. Розповідає, того вечора, 8 жовтня, його син теж повертався додому. Мій син йшов, він як гнав, то врив із кожа, аж і в'язу. Бубі його забив. Якщо на страшу, то дві неділі ми його мусили лічити, бо він був в страху. Прокурорка Тернопільської окружної прокуратури Оксана Соболь каже, 29 червня цього року підозрюваний звернувся в поліцію та зізнався, що скоїв ДТП. 15 років він був у розшуку, каже прокурорка. Наша позиція є однозначною. Ми зверталися з даним клопотанням про застосування запобіжного заходу вигляді тримання під вартою. Оскільки протягом тривалого періоду часу підозрюваний переховувався і, відповідно, були ризики повторного. Суддя-спікерка Анна Мостецька каже, чоловіка підозрюють у порушенні правил дорожнього руху, що спричинили загибель кількох людей. За це можуть ув'язнити до 10 років. За її словами, аварія стала з 2005 року. Тому, якщо захисник обвинувачуваного подасть клопотання про застосування строків давності, суд розгляне цей документ. Відповідно до частини 2 статті 49 Кримінального кодексу України встановлено, що особа, яка ухилялася від слідства і суду, строки давності притягнення до відповідальності не можуть становити більше як 15 років. Встановлено для суду те, що особа може бути притягнута до відповідальності лише за злочини, по яких передбачено довічне позбавлення волі або проти основ національної безпеки. Це, наприклад, як терористичний акт, участь в збройних формуваннях, там давність не застосовується. Суд взагалі сам не може виходити за межі пред'явленого обвинувачення для того, щоб погіршити становище особи. Суд вправі лише перейти на те обвинувачення, яке м'якше відповідно до нашого законодавства. І відповідно ми будемо очікувати матеріали кримінального провадження, будемо оцінювати, яке обвинувачення кінцеве йому буде пред'явлено, і в межах цього обвинувального акту суд буде приймати якісь рішення. Ми зателефонували до адвоката підозрюваного Бориса Шкільняка. Він сказав, що коментувати ситуацію не буде, бо така позиція обвинувачуваного. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.